758 нових випадків захворювання на ковід зареєстрували сімейні лікарі Коломийського центру первинної медико-санітарної допомоги за місяць. За останній тиждень діагноз поставили 345 мешканцям нашої громади. Хворіють і діти. У жовтні коронавірус підхопили 72 дітей. Деталі розповіла керівниця медичного закладу Марія Буртик. Коронавірус, як будь-яке інфекційне захворювання, має свою циклічність. Власне, цим медики пояснюють то різкий спад, то навпаки зростання кількості хворих. Зараз у нас черговий пік пандемії, тому лікарі вкотре закликають людей вакцинуватися. Незважаючи на ріст захворюваності, ми активно продовжуємо вакцинальну кампанію. І вчора у нас був рекорд. Ми зробили 1169 щеплень за день і навіть перебільшили показник Івано-Франківська, випередивши їх на 80 щеплень. Звичайно, що ми не змагаємось, але це говорить в першу чергу про те, що люди бажають вакцинуватися, і про навантаження на нашу систему. Оскільки, окрім вакцинації, ми також маємо приймати хворих пацієнтів. Їх дуже багато, прийоми лікарів перевантажені. І є ще у нас одна задача – це видача сертифікатів з вакцинації, тобто ковід-сертифікатів. Люди вакцинуються і потребують ковід-сертифікатів, тому здебільшого записуються на прийом до сімейних лікарів і не без того, що їм доводиться чекати в черзі і контактувати з хворими. І вони таким чином наражають себе на небезпеку, каже Марія Буртик. Цього можна уникнути. Ця ситуація дуже складна. І тому ми звертаємося до наших пацієнтів з тим, щоб при можливості завантажити ковід-сертифікат в додатку «Дія», вони це зробили. Будь ласка, зробіть це. Це повноцінний сертифікат, який не потребує походу в амбулаторію, стояння в черзі і наражання себе на небезпеку. Цей сертифікат на комп'ютері можна роздрукувати і мати такий самий паперовий варіант. Тільки у разі неможливості отримати такий сертифікат в дії, наші лікарі будуть видавати наші паперові ковідні сертифікати. Також я звертаюся до керівників підприємств, які вимагають, власне, наші сертифікати з мокрою печаткою установою лікаря. Якщо ваші робітники приносять вам сертифікати з дії, це є повноцінні сертифікати. Будь ласка, не відправляйте їх до лікарів. Це перевантажує нашу систему, яка вже просто працює на грані. Окрім ковід-сертифікатів про повну вакцинацію, сімейні лікарі згідно з постановою уряду мають видавати й інші довідки, каже Марія Буртик. Щоправда, затверджених однакових форм немає, тому ці документи можуть бути довільної форми. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, пацієнти, які перехворіли на ковід і мають підтвердження того, тобто це ПЛР-тест або експрес-тест при наявності ознак ковіду, їх вакцинація може бути відтермінована до 30 днів з моменту початку захворювання. І такі пацієнти можуть отримати у свого сімейного лікаря довідку. Я наголошую на тому, що ніяких затверджених форм консультативних довідок з приводу факту хвороби COVID-19 не існує. Лікар видає довідку в довільній формі. Також звертаюсь до роботодавців. У нас є випадки, коли пацієнти вимагають у нас якусь довідку незрозумілого взірця, тому що від них це вимагає керівництво. Немає таких довідок. Будь ласка, приймайте. Якщо є печатка лікаря, печатка амбулаторії, приймайте таку довідку. Якщо там є дата і номер ПЛР-тесту або експрес-тесту, це можна перевірити. У нас всі тести облікуються. Ми можемо це перевірити і, якщо ви сумніваєтеся в цій довідці. Також лікар може видати довідку про протипоказ до вакцинації. Але я наголошую на тому, що до вакцинації від COVID-19 існує дуже мало протипоказів. Абсолютний протипоказ вакцинації – це можлива анафілактична реакція на попереднє введення вакцини, зафіксоване в документах, або анафілактична реакція на компоненти вакцини, пояснює Марія Буртик. Тому при бесіді з лікарем ви можете вияснити, можете ви вакцинуватися чи ні. І є низка тимчасових протипоказів, які так само лікар може зазначити, але
ні варикозна хвороба вен, ні тромбоз в анамнезі, ні хвороби серця не є протипоказом до вакцинації. Вагітність і годування груддю не є протипоказом до вакцинації. Лікар порадить вам, якою саме вакциною треба в такому випадку провакцинуватися. Також ми вакцинуємо дітей віком від 12 років вакциною Pfizer. Окрім коронавірусу, зараз люди хворіють і сезонними захворюваннями, грипом чи гострими вірусними респіраторними інфекціями. Симптоми можуть бути доволі схожими. Щоб не сплутати їх і правильно лікуватися, Марія Буртик рекомендує звернутися до сімейного лікаря за будь-яких ознак поганого самопочуття. Ми зараз заходимо в сезон гострих респіраторних захворювань. Крім ковіду, існує безліч інших захворювань, викликаних іншими вірусами, зокрема грип. Насправді ці захворювання дуже схожі. І там є висока температура, респіраторні явища. Ковід можна сплутати з грипом, з іншими респіраторними захворюваннями, з ротовірусною інфекцією. І для того, щоб їх розрізнити, необхідно обстеження. Просто треба звернутися до лікаря, лікар призначить певні обстеження. Ідентифікація ковіду – це є позитивний ПЛР-тест або позитивний експрес-тест при наявності ознак ковіду. Також зараз спостерігається значне навантаження на заклади охорони здоров'я і на електронні системи, якими послуговуються медики. Є проблеми із записами пацієнтів на прийоми до сімейних лікарів, видачею електронних рецептів. Тому лікарі просять вибачення у мешканців громади. Кажуть, це не їхня провина. Таке відбувається у всій країні.